Якщо ви отримали штраф від податкової, то його можна оскаржити. І в цьому відео я розповім вам про те, як ми це робимо для своїх клієнтів. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб ви теж могли це застосовувати у своїй практиці. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Податкова може накласти штрафні санкції виключно за результатами перевірки. Тобто, якщо немає перевірок, штрафу взагалі ніяк не може бути. Якщо узагальнити, то є багато видів перевірок, але формально це є два типи. Варіант перший – це коли інспектор в себе в кабінеті перевіряє, чи правильно ви подали звіт, чи вчасно ви подали звіт, чи вчасно і правильно ви сплатили на основі цих звітів податок. Це умовно називається камеральна перевірка, і на основі неї може бути накладений штраф. Другий вид – це коли вас запрошують в податкову, або до вас приходять і перевіряють ваші документи. Є різні види цих перевірок, але глобально це два типи. Або в кабінеті податкової, або прийшли до вас, або, власне, навіть без вашого виклику все перевіряють по реєстру. Власне, якраз на основі цих типів перевірок складають акт податкової перевірки, і вже на основі акту податкової перевірки виявляють певні порушення. На основі порушень складають податкове повідомлення рішення, якими якраз і накладають штрафи на платників податків, ФОПів, юридичних осіб і будь-яких підприємців. Звичайно, якщо під час проведення перевірок не було виявлено ніяких недоліків, то складають довідку про відсутність недоліків під час проведення податкової перевірки, але про це ми зараз говорити не будемо. Дуже важливу річ, на яку я хочу звернути увагу і про яку ви часто питаєте, це чи можна додати документи після перевірки, чи треба їх зразу давати на місці інспектору. Справа в тому, що з моменту складення акту проведення перевірки у вас по закону, згідно статті 86.7 податкового кодексу України, є право додати будь-які пояснення, заперечення, первинні документи, договори і всі інші документи, які можуть довести вашу невинуватість за конкретне порушення. Тобто, фактично, пройшла перевірка, у вас є ще 10 днів, щоб додати потрібні документи, які можуть пояснити, що ви не винуваті в конкретних порушеннях податкового законодавства. Подібного роду нюанси ми описали в своїй книзі «Настільний посібник для ФОПа. Відповіді на всі запитання». Ви можете його завантажити за посиланням в описі до цього відео. Він продається за акційною ціною. Там є 110 сторінок корисного матеріалу. Впевнений, він для вас буде корисним. Заходьте, завантажуйте, читайте і користуйтесь на практиці. Якщо у вас була перевірка, ви отримали акт перевірки, долучили всі можливі документи і все рівно отримали податкове повідомлення рішення, то це податкове повідомлення рішення, в принципі, маєте право скасувати в будь-якому випадку. Чи скасуєте, чи не скасуєте, це вже залежить від конкретно індивідуальної ситуації. Але оскаржувати можна будь-яке податкове повідомлення рішення без винятків абсолютно. Є дві можливі опції для оскарження. Перше – це оскаржити в саму ж податкову, друге – це оскаржити в суд. Зазвичай ми для своїх клієнтів обираємо шлях, коли спочатку оскаржуємо вищестоящий орган податкової, наприклад, якщо штраф наклала обласна податкова, то оскаржуємо в Центральну податкову України. Після цього, коли вже отримали відповідь Центральної податкової України, вже тоді оскаржуємо в суд. Проте ви можете напряму зразу оскаржувати рішення податкової в суді. Оскарження відбувається в адміністративному суді вашої області. Треба знати один дуже важливий нюанс. Якщо ви оскаржуєте вищестоящу податкову, то ви просто готуєте пояснення і все. Якщо ви оскаржуєте в суд, то тут, по-перше, треба сплатити судовий збір, по-друге, треба вже дотримуватися процесуального законодавства, тобто правильно оформляти скаргу, правильно долучати докази, щоб вам на формальних підставах не відмовили у відкритті справи. При будь-якому виді оскарження податкового повідомлення рішення податкової треба звертати, звичайно, що в першу чергу на підстави, чи дійсно є такий штраф, чи можна його до вас застосувати, але, по-друге, треба також і звертати увагу на дрібні формальності. Чи всюди є підписи, чи всюди є дати на документах, чи всюди є номери на документах, чи немає ніяких описок в вашому ідентифікаційному коді як підприємця, чи немає описків прізвища, ім'я по батькові вашого підприємця. Тобто ці формальні підстави теж дають можливість визнати конкретний документ недійсним по відношенню до вас, а отже скасувати штраф в тому числі. Деколи, звичайно, що є, що формальності повністю всі дотримані і їх знайти неможливо. Якщо їх неможливо знайти, то єдиний спосіб, який залишається, це аналізувати десятки судових рішень в аналогічних справах, де вже судилися підприємці,
відповідно дивитися, чи є там тенденція до того, що можна скасувати такі штрафи. Якщо більшість справ програшні, то це є негативний дзвінок. Скоріше за все, і вам скасувати такий штраф буде досить складно. Проте, якщо є багато виграшних справ по аналогічній ситуації, то і ви в суді теж, скоріше за все, зможете скасувати штраф, який вам наклала податкова. Але що треба розуміти, що поки ви оскаржуєте вищестоящій податковій, поки ви оскаржуєте штраф в судах, то штраф платити не потрібно до фінального винесення рішення суду. Крім того, якщо ще немає аналогічних справ або в всіх аналогічних справах є тільки програші, не факт, що ви не створите цей перший прецедент, який дасть вам можливість скасувати штраф, і вже наступні всі підприємці, які будуть в аналогічних ситуаціях, будуть користуватися вашим прецедентом для того, щоб скасувати штраф. Звичайно, що є поняття установленої практики, і встановити нову практику зазвичай складно, але шанс завжди є, тому не варто розчаровуватися, варто завжди оскаржувати податкове повідомлення рішення і стояти на своїй позиції до кінця. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися нюанси оскарження податкового повідомлення рішення та будете стояти на своїй позиції до кінця і оскаржувати незаконні рішення податкової. Якщо вам потрібні платні послуги або ж консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось з вами в наступних відео.